Шокуємося за нашу поїздку. Дивіться, чому нам давала свій час. Ми клоуни. Дякую. Йду навчатися, але ми не їдемо співатися. Пряме включення. Ми пісня. Кат. Так, я буду знімати всі відео. Я дуже рада, що вас все знімається. Українською, будь ласка, моє український блог. Коротше, у нас місця різні. Ні, йдемо сюди. Да. Тобі на 6 місце, а я на 31. У нас різні місця. А як це мені треба наверх все піднімати? У нас подорож зараз в Україну. Two hours later. Як ми долетіли? Вона мені каже, Гендекс норм. Ні, але Дивіться, чому нам давала свій час. А я книжку читала. Чи зараз ми їдемо? Куди ми їдемо? У нас є час до 10 вечора. Куди? Охита туди. Куди вона йде? Непонятно. Виходимо зараз. Коротше, отакі у нас трабли, але таке, то мелочі. Ми зараз маємо знайти, де тут взагалі їде поїзд, щоб добратися до центру. Я не знаю. На італійці випадково, вибачаюся. Коли я вам трошки зазнімлю обстановку. Бачите? Йдуть зліва. Да? А 2,5. А в смысле? Що це за поверх такий? Я щось не поняла. Ой, які ми гарні. Куди? Коротше, зараз нам треба зрозуміти, на який нам потяг треба. 2 seconds later. I don't speak Italian. I don't speak. Нам всі казали, не шукайте пригоди на в итогі, що ми робимо? Ми йдемо на поїзд. Криміналісти. 2 хвилини до поїзду було, вона каже, ладно, не беремо білети, підемо так. Нічого страшного, ми нічого не зробимо. Але там польськими грошима. У мене нема польських грошей. Може, Вони штраф. Ми клоуни. І зараз тебе дорно, тому що ми купили білети якісь, я не знаю. Дякую. Ти не розумієш, ще просто. Вони питає, нормально такі? А ми такі не Вже який гарний хлопець, я не можу. Дивіться, нам вже запало на якусь поляку. Ми не знаємо, де вихід. Да, а потім ми будемо в страці світу. О, ти що, по сходам будеш? 2 seconds later. Ідеально. О! Ми це реально. Sì, siamo in mezzo alla gente. Вау! Я йду навчатися. Все. Йду навчатися в Але Україну, стоп, ми не там- їдемо співатися, так? Боже, які тут ціни? Ні. Мені треба порахувати зараз. Це тільки євро 30, я в шоці. Ти в шоці? Я ні. Для мене євро 30, що в Римі, блін, таке коштує 3 євро мінімум. У нас нема такого. Є в українському магазині. Закриваємо, так? Так не трогай само. Я теж ржуся, що. Пакет у них торба паперова. Це тут реально прямо жінка. Що мобільне? Ślepa nie robią. Не робить? Люди выглядят красиво, аккуратно.
Ми вже йдемо серед сил просто. Ecco, una nostra panchina, una già la vedo, quella è nostra. Я подумала про себе на зонтан. Коротше, ми parliamo in italiano solo. Così facciamo vedere gli italiani, quelli matti. E poi così i polacchi si spaventano e non vogliono prendere in Italia. Perché in Italia i polacchi sono troppi. Коротше, у нас такий міні-перекус. Я буду їсти. Зараз даємо, п'ємо, а потім побачимо. A few moments later. Это мне уже не это нравится. Это мені... Ребята, це мені вже не подобається. Ми тут почали говорити за ос, тому що ми летіли в літаку, там, де оса намальована. Подивіться, у нас на бутилці оса. І тільки що на мене сіла оса. Це смішно. Можна я її заберу? Я не буду тебе помагати. Мені теж, ну. Ну, це серйозно, до виста. Пряме включення. Пообідали. Ой, пообідали, повечері перекусили, не знаю. Ой, зараз ми йдемо трошки прогулятися. Головне повернутися потім в 9-й. Ми вернемося, що ж? Ми вернемося. Коротше, ми зараз зареєструвалися в Телеграм Давінчику. Я взагалі таким не займалася, але Софія мене підтягнула. Почали знайомитися з кимось. Ми зараз знаємо з ким погуляти. Побачимо, до чого прийдуть нас ці пригоди. Я йду. Sembra via del corso, ti giuro. Vero? Все, прошу. Коротше, ми зараз в центрі на ринку площі. Йдемо, не знаю куди. Десь хочемо посісти, потім посидимо трошки, будемо далі рухатися, бо у нас десь 9:50 вже автобус. Коротше, ми тут сиділи, вона подивилась на ціни. Еспресо тут 3,50. Я це навона, не поняла, блін. Не поняла. В Римі у нас коштує по євро, по 2 максимум. Але ми ж тому що ресторан, хоча ні, навіть в ресторані. До речі, ця. Папа! Where are you from? Туркія. Yeah. А, Хабібі. I was living in Spain. No. Арабіс. Коротше, я просто, я дуже Ой-моє. Ми зараз години будемо говорити, ми будемо такі годині робити у Львові. Коротше, ми на заправці. Готуємо собі чай і каву. Вона вже їсть. Офігенно, ні? Все, насолоджуйтеся. Я пішла готувати свій чай. Buongiorno amici miei. Adesso siamo alla stazione di Leopoli. Ми, коротше, удвоєм. А я все знімаю. Так, снимаешь, нормально, по доході. Кажу, я не знаю, що ми будемо робити, тому що у нас за 12-й поїзд. Пішли, туди, десь. Пішли, сядемо.
Дуже. Там тепліше. Де? Та ні. Ciao ragazzi, andiamo via. Vai. Що? Я все вмерла. Прямо покусу і потім... Піднімаєтеся на перший пирог. І прямо йдете, ви попадете. Questi pensavano che noi eravamo stranieri, vero? Perché stavamo parlando in inglese. Ma veramente. Ігноранти. Proprio ignorante, veramente. А закрито чого? Тому що були сирени чи що? Я щось не пам'ятаю. А? Це моя перша сирена. А? Це моя перша Первая? сирена. Щось сховалось. Чи я зараз почекаюся? Лишила Софію на вокзалі з речами. Вона чекає, а я ходжу тут по поряд. Шукаю, де можна стати гроші, тому що в мене італійська карточка, а там як би то, євро. Зайшла, бачила ось цю картину, там все чорне. Не знаю, що там горить. Коротше, банкомат я не знайшла, але знайшла гроші, бо у Софії були, тому ми поміняли, зараз я збігла поміняти її. Гроші ми зараз лишимо валізу в камері сховища. Йдемо гуляти. Папа, не нельзя ко мне. Ми стали валізу. Така ж там була, так все буде. Піп-піп-піп, буде так от моє відео, все моє відео. Ми стали валізу, зараз йдемо, не знаю куди, десь йдемо гуляти. У нас десь є 6 годин. А де карабінєри? Carabinieri non ci sono. Amore, ci sono le guardie nazionali ucraine. О, Що буде? Буде Галицький. Для мене, будь ласка, на Галицький і... che bello. Sicuramente. Che Roma, oh. Leopoli, la chiamano gli italiani. Lviv. Due cagnolini. Мені прям подобається цей Макдональдс. Такий якийсь дуже такий милий. Літимо трамвай. Коротше, ми зараз ходили в супермаркет, я думала взяти щось таке легеньке, трошки алкогольне. Зараз 10 година ранку. Нам їхати потім в 12, десь 50. Мені не продали, кажуть, не можна. Ви думаєте, каже мені жінка на касі, ви думаєте, в такій годині вже можна алкоголь купляти? Так. 10, 10. Я ж тобі казала, що не треба. Каже, з 12. Офігенно. Ну ладно. Ми знайшли укриття. Що?
Мне какой-то сон снился. Що? Что, вот Что, ты очень уже была? похож. Да. Пошли посмотрим. Там открыто. Я не бала зайти. Чего? Там открыто. Да. Там Хочу, чтобы открыто. Это все закончилось. Идем. Ну, ладно. Коротше, ми вже скупилися. Чекаємо зараз на таксі. Я, звісно, переживала, що ми не встигнемо. Все швиденько, швиденько. Конечно, мы ждем еще 30 часов. Зараз чекаємо ще 7, через 5 хвилин має приїхати таксіст, і ми зразу бігом на станцію, забираємо чемодан і йдемо на платформу. Ладно, будемо захехані. Ой. Наш поїзд запізнюється на 20 хвилин, офігенно, там обігли ще. З Богом. Блок. Ми чекаємо на поїзд. І я його хочу зняти. Я сделаю потом. Настя, пожалуйста. Положи свой кебаб, и я потом его выкину, пожалуйста. Сейчас, прямо сейчас я на тарелке выкину. Все? Что ты сделала? О боже. Зачем ты это сделала? Это бог себе, просто обычно. Теперь это микс. Пиздец. Я в шоке. Тупо. 20 minutes later. Вип'ємо сидр. Ой. Добре, ми спали десь 2 години. Тут я хоть будильник уже ставлю. Чайним привезли. 2,5 години маємо поїхати. Ми вже вийшли, йдемо. Яка тільки на машині обрізає? Ми обганяємо людей. Ага. Софти живо? Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do boo boo ba do